Заряджали спортом та гарним настроєм. В Україні сьогодні Олімпійський день. Долучився до святкування і Дніпро. Цьогоріч Олімпійський день присвятили найголовніші спортивні події року – 32-м Олімпійським іграм, які стартують 23 липня в Токіо. На стадіоні Олімпійські резерви масштабний захід зібрав разом зо 200 спортсменів з усієї Дніпропетровщини. Як вже відомих, так і початківців. Подробиці свята у наших журналістів. Гучно і весело. Так у Дніпрі на стадіоні Олімпійські резерви стартував Олімпійський день 2021. В Україні він проходить вже 16 років. Його мета – нагадати всім про одвічні олімпійські цінності, важливість занять спортом та значущість здорового способу життя. Цьогоріч свято розпочалося із загальнонаціональної руханки. Зарядка пройшла сразу во многих городах Украины. Мы сделали это одновременно со спортсменами. Мы их вдохновили, зарядили на новые победы. Цього року Олімпійський день присвятили його найголовніші спортивні події року – 32-м Олімпійським іграм, що пройдуть у Токіо. У Дніпрі свято спорту зібрало разом олімпійських чемпіонів, призерів змагань різних років, спортсменів-любителів, а також всіх, хто підтримує і розвиває спорт на Дніпропетровщині. Це добре для нашого підростаючого покоління, для дітей, для спортсменів, як фізкультурників просто, і спортсменів високого класу. От я думаю, що такі традиції повинні продовжатися, повинні діяти, повинні працювати. Родзинкою Олімпійського дня в нашому місті став зоряний забіг. Дистанцію в 400 метрів долали відомі спортсмени, тренери та представники спортивних федерацій. Спорт надає крила, ти літаєш і думаєш, блін, як це класно, я хочу ще. І ти на протязі 21 року, я від цього кайфую. Організатори свята поєднали різні активності, аби зацікавити і залучити до спорту і здорового способу життя якомога більше людей. Крім того, так би мовити, різножанровість Олімпійського дня дозволила юним спортсменам не лише поспілкуватися з чемпіонами, але й проявити себе. Дуже класно, ми потанцювали, бігали. Просто поставив себе мету пробігти першим і досягти цю мету. В цьому році ми проводимо його під таким девізом «Заряджайся спортом». Всі ми розуміємо, що за останні роки-два вже люди подустали від всіх карантинів, ковідів, болезней і всього остального. І немножко заряд почав падати. Тому заряджаємося спортом вместе з нами, вместе з Олімпійським комітетом на нашому мероприятті. У Дніпрі до Олімпійського дня 2021 долучилося зо 200 спортсменів з різних куточків Дніпропетровщини. Дар'я Пшенища, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».